Під час перебування в Німеччині у городі Штутгарті, мамочка, для пам'яті я вам висилаю на бумазі фотографію, де я ще молода, всього 20 років. Це лист пані Марії 1943 року. На зворотних сторонах світлин уміщувалися великі тексти. Писала тоді ще 20-річна дівчина рідним у село Нововязовка Павлоградського району з німецького міста Штутгарту. Саме туди її та ще багато української молоді німці увезли на примусові роботи. На чужій стороні, у чужому краю, Діденкова Маруся Іванівна написала 28.04.1943 року у 10 часов дня. От представляєте, от яка релікція, що вони все підписували. У родині Ткаченків сімейний архів дбайливо зберігають, але зараз передивляються світлини та листи із новим відчуттям. Бо онука пані Марії Руслана через 79 років опинилися теж у німецькому Штутгарті. Але вже через російську агресію. І ти попадаєш, внуча та її племянниця, ти попадаєш в той же город Штутгарт, теж від війни, ну там, де була ти угнана, ну факт тот, що там фашисти були, а тут рашисти. Помінялась тільки приставка. Ми зв'язалися із Русланою Ткаченко, онукою пані Марії. У Штутгарті дівчина вже декілька місяців і теж ошелешена таким збігом обставин. Я була вражена тим, що саме моя двоюрідна бабця, вона саме у Штутгарті була, перебувала під час війни. Моя мама каже, що це знак, що це саме таке співпадіння, яке судьбоносне. Вони навіть схожі одна на одну. Дівчина з 1944 та 2022. Схожість у нас все ж таки є. У часи Другої світової Марія та її подруги носили на одязі значки «Остербайтер». Працювали багато, але й вистачало часу на відпочинок. Гуляли вулицями та парками міста. Сьогодні українців можна помітити за іншими ознаками. Вони навчаються та працюють, але постійно виходять на мітинги. Руслана теж бере в них участь. З патріотичними символами, з прапорами нашими, з піснями нашими. Дуже багато збирають глядачів. На мітингах у Німеччині завжди велелюдно. Там можна почути свідоцтва людей про нинішню криваву війну. Снаряд падає прямо без під'їзду. Все розлетілось. Руслана каже, історія її бабусі допомогла краще зрозуміти сьогодення та навчила з більшою повагою ставитися до історії родини. Пані Марія, до речі, повернулася додому у 1945-му. Жінці дивом вдалося уникнути таборів. Руслана поки не знає, що буде далі з її долею. Чи вдасться їй повернутися і коли це буде? Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини 11-го каналу.